Екзотичний виступ вуличних музикантів впродовж декількох годин мали змогу побачити івано-франківці та гості міста напередодні на перехресті вулиць Мельника та Незалежності. Серед меломанів опинилися наші кореспонденти. Вчора усі івано-франківські регіональні представництва на центральних каналах свої сюжети про старт Порто-Франко розпочали з показу виступу еквадорських вуличних музикантів, які ніякого стосунку до фестивалю не мають. Отже, інформація пішла в народ викривленою і недостовірною. Хоча городянам така музика дуже сподобалась. Люди, каже, з Мексики чи не знаю звідки, каже, одним словом індійці, грають на різних. Тут такий, каже, балдьож. Йшли з практики з університету і побачили, що тут грає музика, зупинилися, почали слухати, дуже сподобалось. Безумовно, це екзотика, яка дуже подобається. Глядачі губилися у здогадах, хто ці люди, якої вони нації і культури якого народу представляють. Дехто називав їх перуанцями, мексиканськими, індіанцями тощо. Артисти, що вільно розмовляли чеською і польською мовами, на контакти з журналістами не йшли і, що прикметно, лаялись іспанською. Зате глядачі були задоволені. Цікаво лише, чи мали вуличні співаки дозвіл на виступ саме у цьому місті, чи сплатили місцевій казні податок, адже за кілька годин співів і танців у перервах було продано чимало дисків, сувенірів, та й на пожертви глядачі не скупились. А для тих, хто хоче знати більше про Порто-Франко, читайте програму фестивалю уважно.